Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІнТБ. В студії для вас працює Мар'яна Томяк. І просто зараз ви першими дізнаєтесь про найважливіші події з життя міста. Сьогодні у випуску. Ситуація на борту корвету «Тернопіль» покращилася. Про жахіття на Інститутській розповідали герої, які вижили. Тернополян закликають вийти з домівок і тричі прочитати Шевченка. Колектив ІнТБ підготував сюрприз для своїх глядачів. Тернопільські даїшники вибирали, кого б хотіли бачити своїм начальником. Збори, на яких начальники райвідділів громадської безпеки голосували за довіру чи недовіру своїм керівникам, відбулися сьогодні в обласному управлінні. Більшість інспекторів висловили довіру виконуючому обов'язки начальника відділення Сергію Марафієвичу. Дякую за підтримку, що я можу сказати. Керуючись нагодою, хочу зазначити, що весь час, який я перебував на цій посаді, і ще є, як кажуть, міліція, мій підрозділ, управління ДАІ завжди був з народом. Автобуси тернопільське управління ДАІ не затримували, допомогу завжди надавали. Натомість попередньому начальнику тернопільської ДАІ Андрієві Матрифайлу довіру висловили 40 проти 50 інспекторів. Проте на збори його не запросили, і про голосування він дізнався з розмов. Але на користь Матрифайла зіграло рішення Львівського апеляційного суду від 3 березня цього року. Згідно з ним, екс-начальник ДАІ має повернутися у крісло керівника обласної ДАІ. Попередні накази дисциплінарні скасовані судом і прийнято рішення про поновлення мене на посаді начальника управління ДАІ в Тернопільській області. Може, особовий склад неправильно проінформований або громадськість, значить, я не призначаюся на посаду начальника ДАІ, а просто поновляюся. Рішенням суду мене зобов'язані поновити на цій посаді. І я планую на цій посаді працювати. Нагадаємо, у жовтні 2013 року Андрія Матрифайла відсторонили від роботи за неналежне виконання службових обов'язків. Проте рішенням апеляційного суду цей наказ скасували. Тепер управління міліції має підписати розпорядження, щоб повернути Матрифайла на посаду. Крики, ріки крові, свист куль та всіяні тілами вулиці серця України. Ці жахіття на власні очі бачили мужні герої, які до подій 20 лютого були звичайними бізнесменами, стоматологами чи батьками трьох дітей. Сьогодні до Тернополя приїжджали барикадівці. Ці фото за лічені дні облетіли увесь інтернет. Барикадівець читає псалми. Побратими Володимира з Хмельниччини називають монахом та кажуть, щоденні молитви друга рятували їм життя. Зараз він говорить мало, але маленьку синю книжечку і досі носить під бронежилетом. Запрацьовано. Это действительно, вот он нам постоянно читал. Зажгли скаты для того, чтобы милиция не могла рвануть в нашу сторону. Как бы придержать их немного, потому что якобы поступила информация о попытке штурма, что они якобы будут нас штурмовать. И дым шел в нашу сторону. Как только он достал эти псалмы, начал читать. Хотите верьте, хотите нет. Ветер резко изменился, сначала поднялся трубой вверх и потом лег полностью на внутренние войска. Всім димом, повністю все. Про штурм та жорстокі обстріли активісти знали не відразу. Кажуть, якби не було навмисної дезінформації, на допомогу Першому фронту оборони кинулись би раніше. Нам сказали, що взагалі прийнята Конституція, повернення було Конституції до 2004 року. Хлопці, все буде в порядку, все нормально, не переживайте. В той час, коли на Інститутській відбувалися... Коли вже снайпера відстрілювали людей на Інститутській. Відстрілювали хлопці. Проте найстрашніші історії розповідає медик з Тернополя Андрій. Він перев'язував ранених спочатку на Грушевського, а згодом накривав тіла розстріляних на Інститутській. Каже, вбивали так точно, що врятувати більшість просто не було можливості. З жовтневого ми ще живих виносили, ще можна було надати допомогу. Ну, але коли ми піднялись на Інститутську, я ні одного поранення не бачив на Інститутській, ні одного поранення не бачив ні в ногу. Сумісне життя. Це серце або шия. Серце, шия і голова. А в шию, прямо в шию я поранення ні одного не бачив. Право-ліво, сонна артерія. Тобто шансів спасти людину не було. Відлуння трагедії залишатиметься у серцях ще надовго. Сьогодні ці герої не стримують сліз, проте запевняють, трошки відпочинуть і готові ставати при потребі до бою знову.
Ситуація на борту корвету «Тернопіль» покращилася. Сьогодні стало відомо, що озброєні військові, які останні дні стояли вздовж причалу, зникли. Проте все решта на березі без змін, повідомив у телефонній розмові нашій знімальній групі капітан судна. Те ж саме, тільки не блоковані з берегу, тільки з моря. Візуально вона спокійна, але ми не знаємо, що зараз йде якесь мовчання зі всіх сторон. Ми не розуміємо, що там хтось тим вирішує. Екіпаж корвету «Тернопіль» у повній бойовій готовності, хоча підходити до причалу поки не планують, оскільки ситуація в Криму ще далеко не спокійна. Ситуація в Криму залишається напруженою. Сьогодні вранці порядка 20 вантажних автомобілів з Керченської паромної переправи в глибину Криму. На борту вантажівок знаходилися озброєні російські солдати. На щастя, запасів корвет «Тернопіль» має достатньо, та й передавати їх після розблокування причалу стало легше. Добрі люди допомогли дітям почути цей світ. Небайдужі мешканці Тернопільщини здали гроші на слухові апарати для слабочуючої малечі. Кому дісталися подарунки, бачила Вікторія Кравець. Маленька Вікторія із села Довге на Теребовлянщині потребує слухових протезів. Аби придбати один такий апарат, її батькам доводиться працювати довго і важко. Адже звичайна модель протезу коштує близько 16 тисяч гривень. Проте і її часто недостатньо. Поспілкувалася з жінками, от з мамами, говорять, що і 20 чимось тисяч, і 30 тисяч. Порахувати 50 тисяч гривень, щоб дитину слуху протезувати, то я не знаю, скільки то років треба робити за наші зарплати. Проблема слабочуючих або глухих дітей є дуже актуальною, але на неї мало хто звертає увагу, на жаль. Наш час. Щоб хоч якось допомогти дітям і їхнім батькам, учасники щорічної всеукраїнської акції «Серце до серця» придбали 18 канадських слухових апаратів для мешканців області. Також подарували прилад для виявлення вад слуху обласній дитячій лікарні. Кожного року я керівника акції визначаю, що саме потрібно закупити. Вже протягом 8 років вже збирали для дітей з вадами слух. Наступного року буде для дітей з вадами зору. І для кожної лікарні, кожної області закупляються препарати. Ну, лікарні дуже потребують їх. Їх дуже мало, дуже мала кількість. І навіть для діагностики придбали препарат, завдяки якому можна буде діагностувати захворювання на ранніх стадіях і тому допомогти дітям. Портативний апарат дає змогу діагностувати проблеми зі слухом у досить ранньому віці. Така модель на Тернопільщині є тільки в дитячій обласній лікарні. Дає нам можливість для раннього виявлення патології слуху і відповідно приступити для ранньої реабілітації дитини, дати можливість якомога раніше почути цей світ. Є в нас трішки стара модель. Це є більш нова модель для визначення отоакустичної емісії дітей. Ми не маємо такий, як комп'ютерну аудіометрію на рівні області, ми не маємо тимпанометрії, ми не маємо. Але це є апарат досить потрібний для нас. Всього на Тернопільщині сьогодні проживає 273 слабочуючі дитини. Більшість проблем зі слухом є вроджені. Патології можуть бути спадковими або ж виникати внаслідок вад матері чи недоношеності плоду. Час рахувати гроші, нагадують тернополянам. Ось уже 2 місяці триває кампанія декларування громадянами своїх доходів. Міндоходівці кажуть, добровільно сплативши податки, українці зроблять свій внесок у розбудову держави. Подати декларацію про отримані в 2013 році доходи тернополянам треба до 1 травня, а сплатити податок – до 1 серпня цього року. Сьогодні люди вже поволі про гроші звітують. Хтось, щоб виконати громадянський обов'язок і поповнити місцевий бюджет, а хтось, щоб отримати податкову знижку. Загалом мешканці Тернополя і Тернопільського району задекларували 21,3 мільйона гривень доходу та відобразили в податкових деклараціях до сплати 973,5 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. Добровільно уже задекларував свої доходи і один тернополянин-мільйонер. Багатим він став завдяки спадку. Проте податківці сподіваються, що до кінця кампанії кількість таких заможних декларантів у них зросте. Уже 3 декларанти заявили про отримані іноземних доходів. Нарахували, самі собі нарахували податок до сплати – це 5,5 тисяч гривень, що є, я вважаю, добрим резервом для наповнення нашого місцевого бюджету. Податківці кажуть, поспішати звітувати про отримані доходи не варто людям, які претендують на податкову знижку. Вони мають нагоду це зробити протягом всього року. До слова, серед тих, хто цим правом хоче скористатися, переважно тернополяни, які витрачали гроші на навчання, іпотечне кредитування та за договорами довгострокового страхування життя.
Долучитися до всеукраїнської акції єднання, приуроченої до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка, закликають і тернополян. 9 березня о 10 годині усі небайдужі городяни повинні вийти зі своїх домівок і з національною символікою в руках стати живим ланцюгом через усе місто. Від Збиразького кільця через проспект Степана Бандери та вулицю Руську аж до масиву Дружба. Свою Україну любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господя моліть. Тричі повторимо цю фразу в ланцюгу єднання. В ланцюгу єднання українців за мир і спокій на нашій землі. Ну, а до речі, хто призабув, саме ці слова написані на 100-гривневій купюрі нашого Національного банку з зображенням Тараса Григоровича. Ці слова великого кобзаря, переконаний Олександр Смик, зараз є як ніколи актуальними. Тернопіль чепуриться до святкових вихідних. Сьогодні з самого ранку у місті генеральне прибирання. Збирають обрізані гілки, чистять фонтани, прибирають коло будинків та у парках. Бачила, як першими на загальну міську толоку вийшли ті, хто містом керує, Юля Медвідь. Сьогодні тих, хто прибирає в парку Шевченка, просто не впізнати. Свої звичні піджаки та ділові костюми вони проміняли на гумаки та ось такі рукавички. Першими на генеральне прибирання міста вийшли місцеві чиновники. Сьогодні тут за головного керуючий парком. Чиновникам міста він каже, що першочергово треба прибрати. А решта, кажуть, це на що забирається? Без відходів виробництва. Беруться збирати гілля з радістю. Кажуть, навіть пасмурна погода настрою не псує. Незважаючи на таку несприятливу погоду, ми сьогодні робимо наше місто чистішим. І, власне, цим дослуговуємося до того, щоб тернополянам жилося затишно і гарно в їх файному місті Тернополі. Більшість тут сьогодні – прекрасна стать. Начальник управління освіти Ольга Похиляк, звітаючи співоче поле, запевняє, українські жінки можуть усе. Жінки можуть і керувати, і взяти мітлу, і лопату в руки. Натомість її заступник Микола Северин обіцяє, сьогодні візьметься за прибирання не лише цієї частини міста. Коли є потреба, прибирається і в себе в дворі, і в місті. Я тут живу. У межах загальноміської толоки прибиратиметься кожен район. Працюють і комунальники, і підприємці. Не лінуватись, кличуть і самих тернополян. Сьогодні все місто розбите на сектора. По-перше, кожне підприємство прибирає свою територію, за будинки навколо себе. Підприємство навколо своїх прилеглих територій, також будинки, ЖЕКи. Ми сподіваємося на те, що вийде чимало тернополян, які захочуть прибирати, зробити чистішим територію і біля місця проживання, і біля місця своєї роботи. 200-річчя Кобзаря в обласній філармонії відзначили великим концертом. У дійстві задіяли практично увесь творчий колектив. Лунали виключно нові твори. В філармонії кажуть, через події в Україні 200-річчя Шевченка відзначають не з тим настроєм та не так урочисто, як би хотілося. Однак програму концерту зробили досить насиченою. І додають, колектив отримує справжнє задоволення від виконання таких творів. Перше в Тернополі прозвучить хустина Ревуцького і заповіт Людкевича. Це задіяння симфонічний оркестр наш і камерний хор. Звучатиме виключно музика на вірші Тараса Григоровича Шевченка, співатимуть наші відомі провідні артисти філармонії. Особливо чекав цього концерту художній керівник камерного хору Богдан Іванонків каже, у 1964-му вперше взяв участь в Шевченківському концерті. І 200-річчя Кобзаря для нього особливе свято. Я сьогодні, повірте мені, цілий день не працював, бо я не міг просто працювати. Я чекаю на вечірній концерт, я на нього чекаю. Богдан Іванонків каже, Шевченко є дороговказом у всіх його ділах. Він йде з Кобзарем по житті. Тому цей концерт і має для заслуженого артиста України таке значення. Заняття з надання першої медичної допомоги для добровольців проводить у Тернополі обласна самооборона Майдану. У цьому їм допомагають представники місцевої організації Товариства Червоного Хреста. Ірина Худоба дізнавалася, чого навчають тернополян на таких курсах. В Товаристві Червоного Хреста розповідають, курси з надання долікарської допомоги для всіх охочих там проводять вже близько 2 років. Програма включає 12 годин занять. Однак для самооборони все основне вклали в більш стислі лекції. Сюди входить серцево-легенева реанімація, закритий масаж серця, штучна вентиляція легень, як правильно це виконати. Сюди входять пошкодження, скажімо, м'яких тканин і кісток, переломи, вивихи. Перше надання допомоги, сюди входять рани.
надання допомоги, перев'язки, сюди входять опіки. Крім того, розповідає Віктор Шацький, враховуючи застосування в ході недавніх сутичок різних спецзасобів, вчать також основам захисту від, наприклад, сльозогінного газу. В процесі навчання розглядають ситуаційні завдання, використовують різноманітні муляжі та манекени, а також засоби для імітації травм, різноманітних ран чи опіків. У місцевій самообороні Майдану кажуть, крім медиків з Червоного Хреста, навчають добровольців і лікарі, які повернулися з Києва. Ці лікарі вони проводять навчання, які більш приближені до таких бойових умов і психологічно готують добровольців для того, щоб вони психологічно були готові надавати цю допомогу саме під час таких активних дій. На перше заняття, яке пройшло у штабі самооборони Майдану у неділю, прийшло близько 40 людей. Наступні, каже Іван Ковалик, проводитимуть у приміщенні товариства Червоного Хреста. Беруть на навчання всіх охочих. Однак найбільше чекають людей, які вже мають певний рівень медичної підготовки. Ми здійснили такий відбір, тому що це насправді не дуже всім потрібно, так? Тому що якщо є хлопець фізично здоровий і він більше має схильність до, скажімо, може вести там бойові дії, то ми формуємо групи і проводимо все ж таки бойову підготовку. До слова, у Червоному Хресті кажуть, у зв'язку з ситуацією, яка зараз склалася в країні, курси з надання до лікарської допомоги мають намір відновити у всіх районних організаціях товариства. Ми знаємо, скільки людей постраждалих, поранених, загиблих на Майдані. В нас 85 посад є патронажних медичних сестер, і сьогодні ми зв'язуємося з ними для того, щоб ці навчання волонтерів відновлені були. Додамо, на заняття потрібно записуватися заздалегідь, зателефонувавши на гарячу лінію самооборони Майдану. Також можна звернутися безпосередньо і у товариство Червоного Хреста. Жінки, які виконують роботу, що вважається здебільшого чоловічою, завжди привертають увагу. З представницями нетипових для слабкої статі професій напередодні 8 березня спілкувалися наші кореспонденти. Жінки споконвіку вважаються слабкою статтю. Однак нерідко справи, притаманні здебільшого чоловікам, вони виконують аж ніяк не гірше. Серед жінок зустрічаються міліціонери, водії тролейбусів і таксі, програмісти та навіть військові. Галина Вишневська з Бережан за спеціальністю філолог. Однак останні 20 років жінка служить в лавах Збройних сил України. Пов'язала свою долю з військової служби тільки через те, що чоловік в мене військовослужбовець, колишній, зараз в запасі. Був такий час, коли після закінчення інституту не було роботи, а набирали жінок на службу. І я так думала, що пішла зовсім на недовгий термін послужити, але так сталося, що час ішов, і так я затрималася в армії вже на 20 років. Жінка розповідає, працювала і оператором, і зв'язківцем, і механіком-радіотелефоністом. А зараз займає серйозну та відповідальну посаду начальника секретної частини. Тепер, зізнається Галина Вишневська, може здати такі нормативи, яких не могла осилити навіть у 20 років. Закликає жінок в армію. Каже, це дуже цікава робота. Був такий час, коли один командир частини мені казав, що місце жінки на кухні борщі варити. А я йому казала, що міністр оборони так не думає. В цьому є дуже багато своїх плюсів. Чоловіки до нас відносяться з повагою, командир до нас завжди відноситься з розумінням, як до жінок, йде нам на певні поступки. Ну, як всіх жінок, хворіють діти, бувають якісь сімейні проблеми. Ну, я думаю, що жінки в армії себе почувають дуже комфортно. Електротранспортний технікум у свій час обрала місцем навчанням Наталія Балацька. Розповідає, у Маріуполі, де вона тоді мешкала, особливого вибору не було. Ще технікум металургійний та будівельний. У наше місто жінка потрапила по направленню. У комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс» працювала диспетчером, потім старшим диспетчером. І вже останні 12 років очолює службу руху, яка розробляє розклади пересування тролейбусів та графіки роботи водіїв. Виникають різні питання, як по роботі, так і кожна людина приходить своїми особистими проблемами, і це потрібно вирішувати. Маєш і прийняти якісь міри, якщо людина не виходить на роботу без поважних причин, якщо порушує графік руху, приходиться приймати якісь міри покарання. І тому не кожному подобається це, і в цьому плані тяжко працювати. Але попри усі труднощі, пані Наталія запевняє, роботу, якій присвятила вже в загальному 35 років, любить. Але ким би не працювала жінка, вчителем чи водієм, військовослужбовцем чи майстром салону краси, ми переконані, кожна хоче відчувати себе бажаною та цінною. А свято 8 березня, відмежовуючись від політики, є просто гарним приводом зробити приємне своїм коханим, близьким і просто знайомим жінкам.
На Тернопільщині Тарас Шевченко жив, творив, досліджував архітектурні пам'ятки та збирав етнографічні матеріали. Дорогами Великого Кобзаря їздила і наша знімальна група. На Тернопільщину Тарас Шевченко потрапив у 1846 році. І це не була звичайна мандрівка. Нашу область великий поет відвідав у складі Київської археографічної комісії, в склад якої увійшов по закінченні Петербурзької академії мистецтв. Шевченко мав на меті зафіксувати старожитності, які залишилися, зібрати фольклор та зробити замальовки до свого альбому. У жовтні дорогою до Почаєва Кобзар зупиняється у Вишнівці. Там він пробув кілька днів. Скоріш за все, вважають науковці, дослідження проводив у Вишнівецькому замку. Цілком ймовірно, що Шевченка пустили, дали працювати в бібліотеці, показали йому оці безцінні скарби. Ну, інша річ, що Шевченка, на відміну від інших членів комісії, його більше цікавив фольклор, малюнки, перекази, легенди, тому що дійсно грамоти 15-16 століття, рукописні, латин, Німеччина, це, напевно, Шевченка цікавило менше. Але доступ в Вишнівці він до цього отримав і мав можливість тут попрацювати. З Вишнівця Тарас Шевченко продовжив свій шлях до Почаєва. Основним об'єктом його зацікавлення була лавра. Він був тут на території Почаївської лаври сам, Почаївського монастиря, жив, як я вже казав, в архірейському будинку, і тут же він малював ескізи Почаївської лаври, картини з видами на Почаївську лавру. Таких акварелей, намальованих Шевченком у Почаєві, було 4. Наступним містом, яке відвідав Тарас Григорович, став Кременець. Він казав, що їдемо в місто Кременець подивитися на Королеву Бону, тобто на Замкову гору, і на Єзуїтський кляштор, тобто на Кременецький ліцей. До слова, у наступній експедиції на Західну Україну Шевченко участі вже не брав. До того часу поета встигли арештувати. Колектив телеканалу «ІнТБ» також не оминув такої визначної події, має на увазі святкування 200-річчя від дня народження великого українського пророка Тараса Шевченка. Для вас, глядачі, ми підготували відеоролики, в яких зачитали свої улюблені рядки з творчості Кобзаря. Зйомки відбувались в екстремальних революційних умовах, адже сьогодні наша країна переживає буремні часи, як і в епоху Шевченка. Багато хто проводить паралелі між сьогоденням і минулим, а у насиченій, проникливій та інколи депресивній поезії Тараса не один вже знайшов відповіді на свої запитання. Як звучить Шевченкова поезія устами команди «ІнТБ» ви побачите вже від сьогодні і до 10 березня включно в ефірі та на сайті нашого телеканалу, а також в соціальних мережах. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину. Муко, муко, оскорб моя, моя печаль. Чи ти минеш коли, чи б саме царі з міністрами-рабами тебе, о люту, зацькують? Кинуть в пекло, замучишся, проклинеш Бога. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. We'll be right back.